Олексій виїхав зі східних регіонів ще у 2015 році через російську агресію. Зараз мешкає у Кривому Розі та працює у центрі міста поблизу однієї зі станцій швидкісного трамваю. Розповідає, під час своєї зміни, як тільки ночує сигнал про повітряну тривогу, одразу прямує до укриття у місцевій підземці. Ми нехтуємо правилами безпеки. Як тільки прилітає повітряна тривога, то безумовно одразу ж робимо те, що собственно, і рекомендують робити при оголошенні повітряної тривоги. Бігти в укриття. Ви знаєте, мені дуже зручно, колегам дуже зручно, так, а всім, хто живе поруч, дуже зручно. Ну і безумовно, як центр міста, тобто, да, кожна станція знаходиться в центрі міста, то я вважаю, що це найвдаліший, можливо, да, найвдаліший захист при повітряних тривогах. Для безпеки мешканців від початку повномасштабного вторгнення російських військ у якості укриттів служить декілька станцій швидкісного трамваю. Насамперед ті, що знаходяться під землею та мають доступ до тунелів. Їхні двері відкриті цілодобово. Для зручності людей на перонах підземки розмістили додаткові місця для сидіння. Відкриті вбиральні, а також кімнати матері та дитини. Зрештою, трамваї працюють у звичайному режимі задля перевезення людей. Втім, через оголошення повітряної тривоги графіки руху вагонів можуть дещо змінюватися. В будь-якому випадку карантин. Конечно, неслись в том, что мы не все графики выполняем. Как, например, даже сейчас мы с вами наблюдаем, была объявлена воздушная тревога. Все вагоны, которые подходят, они останавливаются на станции, они стоят. Они стоят, ждут, пока кончится воздушная тревога. Народ, опять же, мы сами с вами наблюдаем, пришли не только на трамвай, они пришли укрыться. То, что каждый, вижу, приходит со своим одеялком, сел и ждет, когда закончится это. Но в любом случае все маршруты у нас перекрыты, все выходят вагоны, которые нужны по плану, но со срывами, конечно, графиком. Загалом комунальний транспорт, як і інша важлива інфраструктура міста, працює у звичайному режимі. Тролейбуси, трамваї та швидкісний виходять на маршрути з 5-ї години ранку та перевозять пасажирів до 23:00. У той час приватні перевізники працюють з 6-ї ранку до 8-ї вечора. Втім, не слід забувати про комендантську годину. Під час неї городяни можуть пересуватися транспортом лише за наявності спецперепусток. Сьогодні, коли во всій країні воєнне положення, наш город живе і працює. Точно так же работает и у нас общественный транспорт, и трамваи, и троллейбусы. Мы работаем город в 3 смены, поэтому, несмотря ни на какие трудности, мы перевозим людей, поэтому мы и дальше будем все делать, чтобы наш транспорт продолжал работать в нормальном режиме и по всем маршрутам города. Зазначимо, що частину муніципального транспорту, а саме автобуси та тролейбуси з дизель-генераторами, задіяли для евакуації мешканців Інгулецького та Центрально-міського районів. А для зручності містян створили інтерактивну карту укриттів, що знаходиться на території Кривого Рогу. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.